Усім доброго дня. Вирішення питань, пов'язаних із використанням земельних ресурсів майже по всій території України, залишалися минулого тижня в центрі уваги органів прокуратури. Завдяки принциповій позиції сторони державного обвинувачення та наведеним доказам, суди погодилися із позовними вимогами та відновили порушені права органів влади різного рівня та місцевих громад на землі, що знаходилися у незаконному використанні. За 7 останніх днів рішення прийняті по територіям площею у 50,6 гектарів загальною вартістю понад 78 мільйонів гривень. Зокрема, це стосувалося земель сільськогосподарського призначення, лісового та водного фондів. Із цими завданнями успішно впоралися прокуратури Київської, Львівської, Миколаївської, Хмельницької та Чернігівської областей. Чимало роботи було проведено і в плані захисту інтересів держави та громад щодо повернення іншого майна та коштів. Завдяки копіткій праці прокуратури законні власники отримали назад кошти та активи на загальну суму понад 12 мільйонів гривень. Зокрема, це стосувалося сплати податків, від яких ухилялися, виявлення фірм з ознаками фіктивності, штрафних санкцій, стягнення збитків, пайових внесків на будівництво та повернення нерухомості законним власникам. Позитивних судових рішень у цих питаннях добилися прокуратури міста Києва, Київської, Вінницької, Рівненської, Чернігівської, Дніпропетровської, Хмельницької областей та військова прокуратура Центрального регіону України. На відміну від позаминулого тижня, спостерігається зріст активності корупціонерів майже на 40%. Зокрема, на тижні, що минув, правоохоронці зафіксували 16 фактів отримання неправомірної вигоди. Серед хабарників – чиновники державних органів влади, поліцейські, військовослужбовці, представники рятувальної, прикордонної, податкової служби та інспектор рибного патруля. Розмір хабарів коливався від 1500 гривень до 4000 доларів США.